Української асоціації спортсменів тхе-кван-до скликає учасників на турнір за кубок «Данишук Тім» другий сезон. Ваші обов'язки! Які керуються спільною метою. У нашому випадку це ціла родина, яка розбудовує та розвиває тхе-кван-до на Прикарпатті. Родина Данишук – звичайна сім'я, де є мама, тато, син та донька. Погіршується, але ми продовжуємо, незважаючи ні на що, займатися спортом, пропагувати здоровий спосіб життя і розвивати вас і ваших дітей для того, щоб вони досягали успіху. І всі, хто сьогодні приймає участь у змаганнях, це всі великі молодці. Це діти, які стараються, якби з вас потім буде та молодь нашого міста, держави, області, яка буде достойною і буде достойно представляти і прославляти нас на всю Україну. Сподіваємося на весь світ. Дуже дякую, але все ж таки Київ. Всі це прекрасно знають. Якщо одна частина розвивається, інша не стає, тоді немов би птах летить з одним крилом. Познайомлю вас з гостями, які завітали на наше спортивне свято. Так багато дітей. Знаєте, великою проблемою є зайнятість дітей, тому що ми всі...